Молоді вбивці. В Екермані неповнолітній хлопчик з дівчинкою проникли в квартиру літнього чоловіка, вбили його та розчленили. Підлітки розфасували рештки тіла загиблого по 14 мусорних пакетах та закопали на березі Дністровського лиману. Вбивць знайшли після того, як племінник загиблого сповістив поліцію про зникнення родича. Копи оглянули квартиру пенсіонера, побачили криваві плями, а згодом і знайшли підлітків. Як виявилося, дівчинка мала інтимні стосунки з загиблим і, бажаючи помститися, вирішила його вбити. Тепер затриманим загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Наразі вирішується питання про повідомлення їм про підозру за навмисне вбивство та обрання запобіжного заходу. Зараз призначена низку експертиз, тривають подальші слідчі дії.